Друзі, привіт! Сьогодні вранці, 24 лютого, Російська Федерація почала повномасштабну війну проти України. Я хочу сказати кілька слів, які треба пам'ятати нам з вами. В першу чергу, треба зберігати спокій. Це не прості слова. Спокій важливо зберігати тому, що паніка породжує дестабілізацію. Нам не потрібні аварії на дорогах і не потрібен обвал гривні, який, в принципі, і так відбувається, але чим більше буде паніки, тим більше це буде продовжуватися. Друге, українська армія зараз досить сильна, і вона буде битися. В цей час простим громадянам, крім того, щоб зберігати спокій, можна ще щось зробити, зокрема, нам з вами. Ви всі маєте зв'язки, більшість маєте зв'язки на Заході, або ваші колеги, або замовники – це люди, які живуть і працюють за кордоном, є громадянинами, громадянами інших країн. Я думаю, що сьогодні важливий час якраз звернутися до них. І треба сказати дві речі. По-перше, щоб Україні нікого визволяти не треба. І по-друге, те, що Україну потрібно підтримати у війні проти Росії. Ви, якщо ви знаєте або не знаєте, російська інформаційна пропаганда будується на тому, що вони приходять сюди визволяти мирних людей і насправді допомагати нам. І, в принципі, весь цивілізований світ розуміє, що це фейк. Але чим більше ми будемо говорити правду, тим менше буде цих фейків, і тим менше, в тому числі, громадян Росії будуть думати так. І, можливо, навіть вони з своєї сторони будуть чинити якийсь більший тиск на свою владу, якщо вони будуть розуміти правду. Тому це важливо сказати своїм замовникам. Тут влада, яка була вибрана на демократичних засадах, і парламентські, і президентські вибори пройшли нормально. Тобто в Україні все окей, насправді, нікого визволяти не треба. І це все, що відбувається, це все, що говорить Росія, це просто фейк, щоб виправдати війну, яку вони почали. І друге, це треба просити, можливо, навіть вимагати в них підтримки для України. Навіть кожен голос, навіть кожен пост в соцмережах має значення. Але серед тих людей, з якими ви будете говорити, знайдуться люди, які не просто скажуть слово і напишуть пост, а зроблять щось більше. Тому це важливо зробити. І третє, треба пам'ятати основне. Наприклад, я українець, мої батьки українці, мої прабусі, дідусі, бабусі, прапра, дідусі, бабусі, вони українці. Я на своїй землі, в мене є своя мова, своя культура, своя країна. І найважливіше – це то, що таких, як я, мільйони людей. Тому правда на нашому боці. І світ нас підтримує. Рано чи пізно добро переможе зло. Тому треба просто триматися, вірити в те, що все буде добре, і зберігати спокій. Ми залишаємось тут, залишаємось в Україні. Ми будемо на зв'язку. Бережіть один одного і тримайтесь.